Чи знесуть дитячий майданчик на проспекті Незалежності 121Б, обговорювали на сесії міської ради. Мерські відрядження виявилися фейковим. Чернівчан запрошують на суботню толоку до храму Найсвятішого Серця Ісуса. Дивитись новини міста за четвер, 4 червня. У студії працює Марина Скінтей. Вітаю. У Чернівцях відбулася 64-та сесія міської ради. Щоправда, з тижневим запізненням, оскільки 28 травня деякі народні обранці вирішили поїхати на футбол в Польщу. Порядок денний нинішнього засідання складався з 34 питань, левова частка яких земельного характеру. Проте найдовше та найбільше депутати обговорювали зведення багатоповерхівки на місці дитячого майданчика та затвердження депутатського фонду. Про скандальний дитячий майданчик на проспекті Незалежності 121Б говорять уже більше 3 років. Колишні опозиціонери раніше запевняли чернівчан, що цей шматок землі беззаперечно залишиться за громадою. Однак 3 лютого цього року довели зворотнє. Вони проголосували за те, щоб на місці майданчика звели багатоповерхівку. Серед тих, хто був за, і Олексій Каспрук. Відтак у жителів цього мікрорайону саме до мера є претензії. Олексій Павлович, я розумію, що ви є господар міста. І ви є господар свого слова. Ви дали нам слово, що площадка буде дитяча, оздоровчий майданчик. А тепер я бачу, що, мабуть, все ж таки ви господар слово забираєте його. Якщо ще будучи депутатом Олексій Каспрук обіцяв залишити цю земельну ділянку громаді міста, то тепер як мер радить жителям мікрорайону звертатись до суду. На сьогоднішній день єдиний шлях скасування рішення сесії міської ради – це судовий порядок. Якщо буде прийнято рішення, що це рішення буде скасовувати в судовому порядку, міська рада буде третьою стороною. Наразі розбираються усі проблеми спеціальна комісія, до якої входить і депутатка міської ради від Народного фронту Наталя Козлова, з якою і пов'язують незаконну платну стоянку для автомобілів на території парку Жовтневий, що на вулиці Гайдара, 6. Кошти за користування комунальною землею мала б отримувати громада міста. Однак гроші йдуть попри бюджет міста. А це немало. 1 600 000 гривень за 10 років, відповідно до ринкової ціни, каже Володимир Башлей. Вже більше 10 років на території площі 0,30 га, яка знаходиться в постійному користуванні комунального підприємства «Парк Жовтневий», громадянка Лобзун організувала платну стоянку та шиномонтаж. Правові документи на зазначену вище земельну ділянку Лобзун відсутні. Крім того, Лобзун не сплачує до міського бюджету кошти за фактичне користування земельної ділянки. Однак пропозицію Бишлея, щоб зі стоянкою у парку Жовтневий розібралася прокуратура міста, депутатська більшість не підтримала. За проголосував лише 21 народний обранець. Отож, депутати не бажають шукати справедливості, а міський голова звітувати на сесії за рік свого мерства. Відповідно до статті 26 закону України про місцеве самоврядування, шановні колеги, пропоную включити до порядку денного питання про заслуховування звіту міського голови про діяльність виконавчих органів саме після великої перерви. Думаю, години буде достатньо, а оскільки у нас міський голова постійно на роботі, постійно працює важко, в нього звіт готовий, я думаю, і тут немає проблеми заслухати його на сесії. Але Олексій Каспрук відмовився це питання винести на сесію, мовляв, це порушує регламент. Питання порядку денного про спектрене рішення готується, ви знаєте, яким чином. Питання не підготовлено, не оприлюднено, не завізовано. Коли ви вносили пропозиції по членах виконавчого комітету, проєкту рішення оприлюдненого і підготовленого не було. Коли ви вносили і обирали регіонала секретарем Ярослава Кушнірика, верніше, регіонала, який зараз секретар, проєкту рішення не було підготовлено і не було внесено. Коли ви обирали заступників міського голови, так само проєкт рішення не був підготовлений і не був внесений заздалегідь. Калинівський ринок уже вкотре надає поворотну фінансову допомогу. Цього разу Чернівецькому міському комунальному бюро технічної інвентаризації 85 тисяч гривень спрямують на закупівлю промислового тепловізора. Надані гроші повинні повернути до кінця нинішнього року. Народні обранці таки затвердили програму «Фонд на використання депутатських повноважень». Також депутати вирішили змінити назви 2 вулиць. Вулиця Бакинських комісарів носитиме ім'я загиблого на Луганщині солдата Юрія Мізунського, а вулиці Ломоносова вирішили повернути
повернути історичну назву. Вона зватиметься відтепер Петровича фон Якоба на честь першого бургомістра Чернівців. Наталя Гатеш, Аліна Олевич, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Після Революції Гідності нинішня влада обіцяла відкритість, прозорість та підзвітність. Функціонувати так, як це роблять у сучасних цивілізованих країнах. Але певне, щось пішло не так. Простіше говорити, аніж виконувати. Найбідніший мер України за рейтингом видання «Слово і діло» Олексій Каспрук 15 січня цього року відбув у службове відрядження разом з водієм на Тойоті Прадо. Для Чернівецького міського голови такі поїздки не новина. Згідно з підписаним ним же розпорядженням, у Києві мало відбутися засідання Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. Все б нічого, але на наш інформаційний запит в апараті парламенту повідомили, що цей комітет ніяких засідань не проводив. Це питання порушили на сесії міської ради. Тільки ви можете пересуватися в просторі, виписувати розпорядження, їхати в відрядження в Київ на Тойоті Прадо за бюджетні кошти і не доїжджати до точки призначення. Міський голова, певне, не очікував такої заяви від депутата міськради, а у відповідь лише посміхався та повторював своє. Та хто кому бреше? Загалом Олексій Каспрук за період свого керування у відрядженнях був 33 рази. І це лише за рік. Чернівчанам цікаво, що зробив мер за цей період. Користуючись нагодою, депутати попросили відзвітуватися Олексія Павловича. Однак відповіді вони не почули. Олександр Докіян, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Дорога, дорога. У Чернівцях нарешті взялися вирішувати одну з найбільших проблем міста. Почали ремонтувати автошляхи. Жителі вулиці Димківської радіють. Нарешті побачили якісний асфальт. Рошестинка – віддалений район Чернівців. З громадського транспорту туди їздить лише 19-та маршрутка по Димківській. І хоча це вулиця з незначним навантаженням руху, не є стратегічною або що, там зробили нову дорогу. Місцеві жителі задоволені, усміхаються, обкатують нову трасу на велосипедах. Дуже хороша дорога, хороші слої вони поклали, нормально. Проте думки різняться. А ви бачили, які доробили? Що вона така вузька стала? Аж було набагато ширше. Що вони зробили по старому, а новий, а там нічого не зробили взагалі. Люди кажуть, що закатали новий асфальт просто на старий, який міг обійтися і ямковим ремонтом. Зверху і все, нічого ж не знімали, все, пару ямок залили цвото, а потім зверху прямо так і закатали. Щоб і стіків, нічого, ні канави, нічого ж. Але що вже казати, дорога зведена. Порівняно з тим, що було, да, люди задоволені, бо їдеш, машину не б'єш. Чому не зробили так, щоб можна було плавно заїжджати? Нема цього. Ви машиною їдеш, прям пригаєш. Ну, де той начальник, куди я би хотіла звернутися до того керівника, який тут був, проїжджав 3 метри, ну, вже не було можна долатати, бо тут буквально 3 метри ямів лишилось. Дорога зроблена. Так, трохи вужче, трохи ширше, неважливо. Але поки що міська влада підряднику за виконані роботи не заплатила, а виконана вже на 900 тисяч гривень. Однак дивує підхід до вибору пріоритетних напрямів роботи. Це було дуже велика скарги від мешканців і від перевізників, які надають послуги з перевезення пасажирів щодо незадовільного стану цієї вулично-шляховими, цієї ділянки вулиці. Передбачено більше 1 мільйон гривень. Зараз іде перевірка, за роботу ми ще не платили. Іде перевірка якості виконаних робіт, об'ємів виконаних робіт. Поки на Рощистинці асфальтують 3140 квадратних метрів, центральні вулиці, які навантажені великою кількістю транспорту, залишаються з покриттям у вигляді голландського сиру. Зокрема, вулицю Щербанюка, за словами місцевих, не ремонтували вже давненько. Десь років, мабуть, 5, якщо не більше. У нас кожним роком все розбивається набагато більше і їздити тут дуже важко. Олена приїхала до Чернівців з Рівненської області, живе в нашому місті вже 2 роки, але й досі дивується станом наших доріг. Не лише на Чапаєва, взагалі в Чернівцях якість дороги в Чернівецькій області, мабуть, найгірша в Україні. Там набагато краще. Набагато краще взагалі. В Чернівцях це... Стерли границю між селом і городом, город став у нас хорошим селом. Все, це ж взагалі просто ужас. Це просто катастрофа. І це коли-то вважалася елітна вулиця. Геннадій змушений душитися пилюкою з вулиці Щербанюка щоденно. Біля його будинку водоканал колись розрив дорогу, так і залишив. Цю вулицю в тому році і присвоїли ім'я Героя України. Він, якщо ви бачите, Олександра Щербанюка. І не те, що не ремонтують, її не поливають взагалі. Це, напевно, гіршої... Ділянки в місті Чернівці немає. Навіть ямковий ремонт не робили, мені здається, років 10. Куди дивиться наша влада, наш мер, це невідомо. Відомо. Наш мер дивиться у далечінь на Рошинські пагорби, на вузьку дорогу Димківської вулиці, яка коштуватиме чернівчанам близько 1 200 000 гривень. Олександр Докіян, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. У центрі Чернівців шукали вибухівку. У нашому місті хочуть відновити пам'ятник першому ректору Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.CV.UA. За півроку роботи Верховної Ради на перше місце за кількістю депутатів-кнопкодавів увійшла урядова фракція «Народний фронт». Відповідне дослідження оприлюднив рух «Чесно». Згідно з інформацією, за 6 місяців роботи парламенту зафіксовано щонайменше 36 випадків неперсонального голосування. Якщо лідерство екс-регіонала Віталія Хомутинніка, який встиг прокнопкодавити 5 разів, не дивує, то кількість кнопкодавів серед постмайданівської фракції «Народний фронт» відверто засмучує. У лавах «Народного фронту» за півроку роботи зафіксовано 9 кнопкодавів. У Русі нагадали, що у лавах кнопкодавів опинилася і колишня відома журналістка та активістка Тетяна Чорновол, яка раніше заявила, що кнопкодавство не є суттєвою проблемою нинішнього парламенту. Депутати від фронту змін є лідерами серед кнопкодавів і у Чернівецькій міській раді. Під час розгляду земельних питань 58-ї сесії було зафіксовано, як депутат від фронту змін Роман Дрінь, прикриваючись портфелем, голосує у дві руки. Не відставав від однопартійця й Ігор Урсулян. Чернівецькі активісти започаткували премію «Золотий окей». Ганебну відзнаку отримують нечесні депутати, які відкрито порушували регламент. Уже визначено 5 володарів цієї нагороди. За минулу добу в зоні конфлікту на сході України загинули 5 українських військових, 38 було поранено, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, внаслідок обстрілу бойовиків також є втрати серед мирного населення в Мар'їнці поблизу Донецька. 2 людини загинуло і 5 були поранені. Він також наголосив, що Мар'їнка, як і раніше, перебуває під повним контролем української влади. За оперативною інформацією, ворог вчора поніс важкі втрати в ході бою під Мар'їнкою. Незаконні збройні формування втратили до 10 одиниць бронетехніки, до 80 бойовиків було знищено і понад 100 поранено. Водночас у нейтральній зоні все ще перебувають додаткові неприбрані тіла ліквідованих найманців. Окрім запеклих боїв під Мар'їнкою та артилерійських обстрілів наших позицій в районі аеропорту, відбулося бойове зіткнення між бойовиками та силами АТО у селищі Лозове під Світлодарськом. Напад противника відбито влучним вогнем у відповідь. Нововведення у законодавстві. Відтепер, аби отримати інформацію про фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, не потрібно вистоювати у черзі та брати довідку. Все доступно онлайн на сайті Міністерства юстиції України. У спеціальній формі там містяться відомості про назву, напрямки діяльності та власників фірм. За допомогою спеціальної форми, яка розміщена на сайті Міністерства юстиції, будь-яка особа, фізична особа матиме можливість буквально за лічені хвилини отримати необхідну інформацію, яка стосується діяльності тієї чи іншої фізичної особи-підприємця або юридичної особи. Про цю ситуацію розповідали як місцеві, так і національні телеканали. Епопея щодо закупівлі неякісних бронежилетів для буковинських бійців триває і досі. Хто нестиме відповідальність за беззахисних військових? Влада, держава чи постачальник? Далі у спецрепортажі Аліна Олевич. Їх уже 40 буковинських героїв, захисників, які полягли там, на сході, в зоні АТО. Наші хлопці гинуть ледь не щотижня через погане забезпечення, неякісну амуніцію і, як не прикро, байдужість політиків. Війна – хороший спосіб заробити. З початком бойових дій на сході країни туди масово почали відряджати військових. Серед них і представники з Чернівецької області. Та проблема в тому, що держава спорядженням їх майже не забезпечує. Більшості цим займаються волонтери. Липень 2014-го. З міського бюджету виділено 500 000 гривень для того, аби закупити буковинським захисникам необхідну амуніцію. Чиновники прийняли рішення придбати наступне. 65 бронежилетів, які сьогодні відправляються туди. Крім того, було закуплено 65 розгрузок, 2 бінокля нічного бачення і 1 дальномір, який теж дозволяє бачити вночі. За цю кількість бронежилетів було сплачено більше 300 тисяч гривень. Згідно з документами, вони повинні відповідати 4-му класу, переконували владники. Вони відповідають всім державним стандартам України, те, що ми отримали від Міністерства оборони. Крім того, вони такі ж самі по розмірам, як натовські бронежилети. Спочатку демонстративно провели тестування амуніції. Та після її відстрілу на полігоні кулями снайперської гвинтівки, автоматом і кулеметом Калашникова щодо якості бронепластин виникли сумніви. Висновок спеціалістів був невтішним. От 3 попадання. Раз, два і третє вниз. І тут вниз. Все. Чоловік убит. Звичайний патрон. Насквозь. Та постачальник переконував. Це німецький сплав сталі,
Рамор 600, який буде в наших бронежилетах. Більше того, обіцяв. Всі пластини будуть замінені на Р Рамор 600. Проте чиновники, в свою чергу, поспіхом відправили неякісну амуніцію нашим бійцям на схід. Буковинські військові 8-го територіального батальйону, отримавши бронежилети, обурювалися. Їхні життя вони аж ніяк не врятують. Ось ми воюємо, пацани. Що ж можу вам сказати? Розверніть ще другу сторону. Наскось. Оскільки іншої альтернативи у бійців не було, бронежилети залишили. В зв'язку з тяжким таким поганим забезпеченням вважаю за потрібне залишити ці бронежилети, але в подальшому пластини замінити на більш вищого класу. Окрім того, влада обіцяла в найкоротші терміни замінити бронепластини. За одну одиницю такого спорядження чиновники заплатили 4700 гривень. Тому реакція громади не забарилася. Волонтери зітхали. Дуже шкода, що політики несерйозно поставилися до закупівлі бронежилетів. Громада вже є досвід деяких закупівлі якісних бронежилетів, як і волонтерського руху, так і наших представників. І тому якось би не треба було так спішити, а прислухатися і працювати разом. Вони стверджували, за таку аферу влада повинна понести відповідальність. Цю нагальну проблему хотіли обговорити з керівництвом міста. Втім, Олексій Каспрук на зібрання не з'явився. Поговорити про металевий мотлох, так прозвали неякісні бронежилети чернівчани, міський голова вирішив уже згодом. Ніхто нічого міняти не буде, поки міліція не перевірить всі обставини, за моїм проханням, не перевірить всі обставини закупівлі, якості, відповідності тощо. А там будемо приймати рішення. Воно й не дивно, адже саме за розпорядженням Олексія Каспрука було створено центр допомоги військовим. Це його члени обрали фірму-постачальника. Натомість терміново виправляти ситуацію з закупівлею неякісної амуніції взялися депутати міської ради. Це наші куртку наші захищати. Це поставити на людину, неможливо, це і варто. Тим часом у постачальника почалася тимчасова амнезія. Після того, як буде професіоналами, спеціальними органами правоохоронними встановлено їх відповідність і доцільність використання на людях, я буду зміняти ці пластини. Крім того, стало відомо, що міську раду керівництво СБУ про прецеденти з неякісними бронежилетами від цього постачальника повідомило задовго до закупівлі. Наша партія бронежилетів була закуплена по 3600 цієї фірми, відправлена до армії. Врешті на сесії було вирішено розпустити комісію, яка займалася закупівлею амуніції, а новостворені доручити терміново вирішити питання заміни бронежилетів чи повернення грошей. Народні обранці були впевнені, ситуація, що склалася, це неабияка фінансова афера. Тому сертифікати та дотримання всіх вимог під час закупівлі фальшивої амуніції почали перевіряти правоохоронці. Було відкрито 2 кримінальних провадження. Розслідування тривало майже півроку. Саме стільки часу знадобилося чиновникам, аби визнати власну помилку. Та і міський голова Олексій Каспрук жодного разу не звернувся до міліціонерів з проханням, аби ті пришвидшили хід справи. На початку грудня правоохоронці разом з представниками влади та депутатами поїхали до Приазов'я, аби врешті-решт конфіскувати неякісну амуніцію та відправити її на експертизу. Просто металічна пластина. Вона не дає степені захисту. То есть каждый бронежилет делится на определенные степени защиты. Первая, вторая, третья, четвертая и так далее. Вот. Он не выходит, разве что противоосколочно. И то с большого расстояния. Вы бачите, что тут нема ніякого маркування, ніякої етикетки, ніякої бірки, так? Угу. Так само, як і на чохлі, тобто немає будь-якого маркування чи походження даного бронежилета. Бійці тоді демонстрували тканина бронежилетів не кевларова. Тому, аби пластина не рвала чохол, їм довелося її модернізувати. Також хлопці скаржилися, міська рада у відповідному забезпеченні своїх військових пасе задніх. Райони всі забезпечують нормальними спочатку бронежилетів. Сокирянський, Глибоцький, а міська рада чернівецьких нас 90 з чим-то чоловік, ще забуває. Деякі хлопці вже там отримали і допомогу, різна допомога, кошти, землю якусь. Нам нічого не треба, але хоча б форму нормально забезпечити. Оскільки неякісні бронежилети конфіскували, хлопці залишились без особистого захисту. А ворог міг атакувати у будь-який момент. Тому знову було скликано позачергову сесію і виділено ще 350 тисяч на термінову закупівлю ще однієї партії, проте вже якісної амуніції. Та і цього разу чиновники переконували, грошей у бюджеті немає. Ми гроші маємо розподіляти по господарстві, щоб хтось хоче просто, от я хочу, і виділяти, будь ласка, міняємо.
березня нинішнього року правоохоронці оголосили про підозру приватному підприємцю, який торік продав неякісні бронежилети, та визнали, що товар був підробкою. Якісну амуніцію від міської ради наші захисники на сході чекають і досі. Спочатку чиновники запевняли, бронежилети там не вкрай необхідні. Згодом гроші потратили на інші проблеми. Нині посадовці обіцяють, усім необхідним хлопців забезпечить держава. Питання, хто в разі біди відповідатиме за беззахисних бійців, залишається риторичним. У центрі Чернівців знову шукали вибухівку. Небезпечну знахідку виявили пересічні чернівчани, які й повідомили про неї правоохоронців. На місце пригоди миттєво прибули експерти. Після годинного огляду території вони з'ясували, що підозрілий предмет цілком безпечний. Більше розповість Марина Черней. 3 червня, 6 вечора. Всі працівники кінотеатру «Чернівці» залишають свої робочі місця і поспіхом виходять на вулицю. Територію довкола закладу загороджують, а людей просять відійти на безпечну відстань. Там працюють експерти. Вони перевіряють підозрілий предмет. Адже до правоохоронців надійшов дзвінок від громадянина, який повідомив, що біля кінотеатру «Чернівці» на вулиці Університетській в обласному центрі він помітив підозрілий пакунок, залишену без нагляду сумку. Нагнали жаху та марно. Як виявилося, підозрілий пакунок, який знайшли 3 червня біля ось цих телефонних будок, виявився звичайним пакетом з літературою. Їх, можливо, забули ось ці продавці книг. Однак коментувати ситуацію вони навідріз відмовляються. У міліції кажуть, про загублений пакет з літературою ніхто не повідомляв. Отож, кому належить підозрілий пакунок – невідомо. Та попри те, що знахідка виявилася небезпечною, правоохоронці і надалі закликають людей бути обачними і повідомляти про подібні знахідки. Чернівчани лише за. Розповідають, не забувають про безпеку, адже ніколи не знають, що наступного разу може виявитися у таємничій коробці. Може бути якась взривчатка, там може якась шкоду хтось хоче зробити, ну, щось зірвати, щось стати, треба дзвонити. Треба бути дуже уважним, тому що як ми не будемо дзвонити, люди привикнуть і вже на той пакунок не будуть звертати уваги, а треба звертати увагу, якщо там нема нічого. Потрібно, тому що скільки людина не знає, що там може бути, це може викликати якусь небезпеку, можливо, там бути вибухівка або ще щось таке. Тому краще зателефонувати на гарячу лінію і нехай приїде спеціальна служба, це все дослідить, подивиться, що там, і так буде безпечніше. Правоохоронці зауважують, у Чернівцях останнім часом кількість таких викликів зросла. За цей рік не знайшлося жодного небезпечного предмета. Однак ми дуже дякуємо громадянам за таку позицію, тому що зараз нестабільний час в нашій державі, в такі нестабільні ситуації, дуже важливо, аби люди також долучалися, щоб вони були уважними і звертали увагу на такі речі. У міліції нагадують, що під час знахідки підозрілого предмета варто пам'ятати елементарні правила безпеки, які можуть врятувати життя. В жодному разі не відкривати самотужки пакунки, відійти на безпечну відстань та не дозволяти наближатися до них перехожим до приїзду експертів, яких викликати варто за телефоном гарячої лінії 102. Марина Черней, Максим Шварцман, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Зробити життя бізнесу легшим. Міністерство юстиції України підготувало декілька законопроєктів, аби спростити процедуру реєстрації підприємницької діяльності та майна. Деякі зміни вже запровадили. Більше розповість Люба Мочалова. Відтепер не потрібно витрачати час та вистоювати у черзі до реєстраційної служби, аби взяти випуску, довідку чи витяг з Держреєстру про ту чи іншу фізичну або юридичну особу підприємця. За допомогою спеціальної форми, яка розміщена на сайті Міністерства юстиції, будь-яка особа, фізична особа матиме можливість буквально за лічені хвилини отримати необхідну інформацію. Серед запланованих нововведень – розширити коло суб'єктів, які можуть реєструвати нерухомість. Окрім реєстраційної служби, такі послуги вже скоро надаватимуть нотаріуси, органи місцевого самоврядування, акредитовані Мін'юстом банки. Реєстрація, наприклад, земельної ділянки або, наприклад, реєстрація квартири, або новоствореного об'єкту, або, наприклад, реєстрація договору купівлі-продажу, дарування. Також у міністерстві планують дозволити реєстрацію нерухомого майна в будь-якій реєстраційній службі області. Наприклад, якщо ви проживаєте в Кельменцях, так, то зареєструвати свою нерухомість ви зможете в Чернівцях або, наприклад, в Хотині. У разі прийняття цих законопроєктів також на 25% зменшать плату за реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців, якщо ті подадуть документи в електронній формі. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Знання економлять гроші. У Чернівцях пройшла дводенна конференція «Місто – ефективне управління». Українські міста, які стали на шлях економії, поділилися досвідом і планами розробки та впровадження системи муніципального енергоменеджменту та енергомоніторингу. Вчилася економити Юлія Задорожняк. Українці вчитимуться економити енергію у рамках проєкту ГІС «Енергоефективність у громадах» завдяки німецькому співтовариству міжнародної співпраці. Іноземні партнери кажуть, що в українських містах, як ніколи, важливо сформулювати правильне ставлення громади до споживання енергоресурсів. Цей механізм не є дорогим, але ви зможете зекономити 7-10% непотрібних витрат лише завдяки розумінню, скільки і куди енергії витрачається. Таке навчання – світло і в прямому, і в переносному значенні. У Коломиї вже замінюють 1500 світильників на ледоосвітлення. Тим самим економлять 400 тисяч бюджетних грошей. У нас вже працює енергоменеджер в місті Коломиї, він вже визначає больові точки в енергосистемі нашій, там, де ми маємо швидко і легко зекономити. Таким чином Коломия став на шлях такої довгоочікуваної економії і є моделлю міста, яке береже енергію. Але ми маємо набагато менше проблем і рівень споживання населення енергоресурсів у нас, напевно, в рази менший, ніж в тих же Чернівцях. У Чернівцях вже планується залучити 9 мільйонів євро допомоги завдяки цьому проекту. І для кожної сфери розвитку міста це нові можливості. Голова готельєрів Чернівців, до прикладу, вбачає у таких конференціях нові можливості для туризму. Люди, які з-за кордону, які приїжджають і виділяють свій час і кошти, готові виділяти для того, щоб нам допомогти в цьому. Ми просто зобов'язані скористатися цим неймовірним моментом. Сонце і земля, вода і вітер. На них можна не лише дивитися вічно, а й використовувати з користю для міст. Не тільки іноземні експерти навчають українців, а й українці мають чого навчити закордонних гостей. До прикладу, сумісний енергонезалежний проєкт медичного центру реабілітації та Insert Innovation. Наша природа дозволяє нам бути енергонезалежними. Це навіть не енергоефективними, коли ми економимо, а енергонезалежними. Ми генеруємо електричну енергію по принципу наших західних сусідів і продаємо її. Проте починається енергоефективність не в батареях та іноземних проєктах, а під дахом самих громадян. Тому, якщо українці досі не навчились цього, прийшов найкращий час, запевняють іноземні партнери нашої держави. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Історична знахідка. Хто б міг подумати, що під великим пагорбом, що у Центральному парку імені Тараса Шевченка, який молодь облюбувала для відпочинку, міг стільки років приховуватися фундамент пам'ятника першого ректора, засновника та автора ідеї створення Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Аби відновити споруду, цього року є декілька суттєвих приводів. Подробиці розповість Люба Мочалова. Яким би було наше місто без Чернівецького національного університету? Появі цієї вже історичної пам'ятки та визначного осередку науки ми повинні завдячувати засновнику та автору ідеї Костянтину Томащуку. Він був видатним юристом, увійшов до переліку найкращих політиків та промовців австрійського парламенту, розповідає почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук. У Віденській австрійській національній бібліотеці зберігається така книга з текстами промов найвизначніших політиків. Костянтин Томащук із його промовою про необхідність відкриття університету саме в Чернівцях знаходиться також там представлений. Костянтин Томащук був першим ректором ЧНУ імені Юрія Федьковича. Всі гроші за життя чоловік вкладав у суспільно значимі проекти. У Чернівцях його вшанували вже після смерті, спорудивши меморіальний пам'ятник у Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Пам'ятник був споруджений у 1897 році. Дуже цікаво, що після цього спорудження вийшла брошура про те, як той пам'ятник будувався. І там вказаний перелік всіх осіб і установ, які фінансово підтримали спорудження того пам'ятника. Радянська влада пам'ятник зруйнувала, а на його місці виріс природній пагорб. Та цього року студенти розкопали знахідку. Повністю вцілів фундамент погруддя. Нескладно було знайти, оскільки досить вирізняється з місцевої, так, певного ансамблю. Розкопки почали наші студенти Інституту біології, хімії та біоресурсів. У місті створено оргкомітет з організації повного відновлення оригінала історичного меморіалу. Університет уже замовив бронзове погруддя у львівського скульптора. Нині справа лише у грошах. Вчена рада університету вже зібрала 20 тисяч гривень. І перша частина вже відправлена до Львова для того, щоб розпочиналася робота відповідно до відновлення бюста. Відкриття пам'ятника планують восени, адже 4 жовтня ЧНУ святкуватиме 140-ву річницю з дня свого заснування. Тож допомогти відновити погруддя батька нашого улюбленого університету, а нині і візитної картки чернівців, запрошують кожного містянина, як це зробили 118 років тому спільними зусиллями. Любомир Чалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Про нього забули чиновники, але пам'ятають усі ті, кому небайдужа доля унікальної пам'ятки архітектури. 121-річний храм Найсвятішого Серця Ісуса потребує вашої допомоги. У Чернівцях триває збір коштів на відновлення костелу. Як він виглядає зсередини? Який краєвид відкривається з його найвищої точки? І коли все це можна буде побачити на власні очі, дізнайтесь сюжету Павла Монахова. Цей костел став окрасою Чернівців наприкінці листопада 1894 року. Зараз колишню велич помітно хіба що ззовні. Всередині – наслідки радянського господарювання. У 60-х роках минулого століття цю святиню перетворили на обласний архів. Для розміщення документів за допомогою двох залізобетонних перекриттів у просторій залі зробили три поверхи. Коли будівельники зводили додаткові стіни, оригінальну плитку було пошкоджено. Поніщені також і стіни, бокові, колони, гарні прикраси були на колонах, балюстради, які були на балконах, на хорі. Де все це пропало, не знаємо. Усі стіни в храмі мали своє оформлення, а кожна колона – оригінальну форму ліпки. Натомість архіваріуси зафарбували все у білий колір. Зараз оригінальні малюнки проявляються лише де-не-де. Завдані збитки оцінити важко, і вони не обмежуються варварським ремонтом. За радянських часів з будівлі винесли церковні речі та цінне обладнання. Орган – один з найкращих у Європі. Пропав також, не знаємо. Були дзвони, але не знаю, коли вони звідси пропали. Чи в 60-х роках, чи вже раніше, важко сказати. Ну, на потреби архіву, як почали робити, ну, руйнували дуже сильно це приміщення. Деякі унікальні вітражі все ж вдалося зберегти. Врятували їх лише високе розташування під самою стелею. А от великі вітражі 19 століття замінили на звичайне скло. Аби відновити єдиний у Чернівцях храм, збудований у стилі неоготики, тепер потрібно 4-5 мільйонів доларів, каже настоятель Станіслав Смольчевський. До 2000 року були зібрані кошти. Кошти чекали, кошти на відновлення храму. Якби дійсно влада повернула нам в 2000 році цей храм, він вже працював би як храм гарний, зроблене було би все, бо були на це кошти. Але передачу храму релігійній громаді обласна рада затримала на 10 років. Тому починати треба з нуля – розібрати бетонні конструкції, знести зайві стіни та реставрувати все – від колон та вітражів до підлоги. І хоча тут поки ніде молитися, храм все ж гуртує довкола себе чернівчан різних конфесій і соціального статусу. Люди тут просто приходили працювати, не беручи за це жодних грошей. Я їм дуже вдячний, бо ця робота, яка зроблена, це мене самого дивує, що вони змогли це так гарно зробити. У цьому храмі також захоронені 60 польських солдатів часів Першої світової війни, які загинули в битві під Рідківцями. Спершу їх поховали біля костелу, але радянські владники принесли ящики з останками військових до підвального приміщення і замурували там. Цю кімнату теж треба упорядкувати, розповідає настоятель парафії. Будемо робити так, щоб там дійсно зробити якось це краще, щоб це зробити якось таку каплицю з того, щоб люди могли там зайти, подивитися, помолитися за цих солдатів, так щоб вони мали таке гідне місце вічного спочивання. Ксьон Станіслав сподівається, що колись за цим годинником містяни знову звірятимуть час. Його дзвін розноситиметься по найвіддаленіших куточках міста, а двері храму будуть відчинені для всіх відвідувачів. Особливо нетерплячі забираються на дах костелу без дозволу, щоб побачити міські краєвиди з межі 60-метрової висоти. Настоятель храму таких гостей не розуміє. Це протизаконно і небезпечно. Покрівля у деяких місцях поіржавіла від часу. Як подивитися, то видно, як він протикає в багатьох місцях. Ну, без даху немає сенсу робити всередині, чи навіть назовні також якісь робіт, бо все потім буде знищуватися. На реконструкцію даху потрібно півмільйона доларів, та спонсорів у храму поки немає. Гроші на всі роботи йдуть з пожертв, а от підтримки від місцевих владників годі й чекати. Війна добре, я це розумію, але... Ну, в кожному разі, коли звертаюсь до влади, то ми допоможемо, так, але грошей немає. Допомогти храму можна буде вже цими вихідними. У суботу о 10 ранку в костелі Найсвятішого Серця Ісуса відбудеться толока. Чернівчан запрошують долучитися до прибирання території. А в неділю о 16 годині розпочнеться концерт зі збору коштів на ремонт пам'ятки. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
У Чернівцях прокладуть мистецьку стежку з кримсько-татарських та українських знаків і символів. Це загальноукраїнський проект, який за допомогою орнаментів, що з'являються на вулицях міст, нагадуватимуть, що Крим – це Україна. Основою проекту є кримсько-татарські орнаменти відомого кераміста Рустама Скібіна. Пізніше до заходу долучаться інші українські та польські художники. Чернівці увійшли в трійку перших міст, де з'явиться стежка. Кожному з міст, через яке проходитиме стежка, проєкт, звичайно, набуватиме своїх форм, які ми обговорюємо з тими, хто живе в цих містах, відповідно до культури і традицій цих міст. І першими містами стануть Київ, Вінниця і Чернівці. Організатори стежки кажуть, що з Чернівців до співпраці залучать відомого українського художника Андрія Хіра, тому що він дуже багато і цікаво опрацьовує карпатську міфологію і традицію, а Карпати, видно, тут з вікон, тому запрошення таке напросилося саме собою. І він підтримав цю ідею. Крим – це Україна, і мистецтво нині чи не єдиний нерозривний зв'язок з півостровом, зауважують учасниці проекту. Окрім того, додають, що для нашого міста дуже близька ця тема, адже понад 300 біженців з півострова знайшли прихисток на теренах Буковини. Тема Криму є досить важка емоційно, і досить важко про неї говорити. Мені дуже приємно те, що до цієї тематики долучилися митці, і настільки якби натхненно вони живуть цією тематикою, і вона вже стала не тільки мистецькою, а такою суспільно-мистецькою. Чернівці радо підтримали таку ініціативу і пообіцяли сприяти у прокладанні стежки. Кажуть, цей проект став ще одним мистецьким досягненням міста. Тому що урбаністика має виглядати різних способах, благоустрій міста може бути виглядати по-різному. І саме мистецькі заходи в цьому нам, сподіваємося, допоможуть найбільше. Нині вони вже встигли ознайомитися з нашим містом та ще остаточної локації для проходження стежки не підібрали. Розглядають варіант площі Пресвятої Марії. Обіцяють, вирішать вже найближчим часом. А саму стежку чернівчани побачать вже у серпні. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Далі спортивні новини у огляді наших журналістів. У 30-му турі першості України Чернівецька Буковина грала на виїзді з командою «Гірник Кривий Ріг». Підопічні Юрія Гія поступилися з рахунком 0-1. Єдиний гол у зустрічі забив гравець «Гірника» В'ячеслав Рябов. Господарі полі відзначилися після того, як через друге попередження поле залишив півзахисник чернівецької команди Денис Ситников. Підопічні Юрія Гія ще мають шанс на продовження першолігової прописки. Днями з'явилася інформація про те, що чернівецька команда може зіграти у перехідних матчах з колективом «Кремінь-Кременчук». Щодо можливості проведення матчів із «Кременем», головний тренер Буковини Юрій Гій зазначив. Якщо навіть грати перехідні ігри, і хто має грати, наразі мені взагалі невідомо. І хто де буде грати, чи ми, чи Миколаїв, чи будуть ці ігри, нічого не відомо, тому… Я кажу, це швидше питання переадресувати до представників ПФЛ і Федерації. У першості України Чернівецька Буковина посіла останнє місце. Причина невдалого виступу чернівецької команди – фінансові проблеми та присутність у її складі гравців, які не відповідають рівневій першої ліги. Голландська команда «Вітес Арнем», за яку виступає буковинець Денис Олійник, наступного сезону гратиме у Лізі Європи. Команда нашого земляка за сумою двох матчів перемогла колектив «Херенвен» 7-4. У перший свій сезон у голландському чемпіонаті Денис Олійник зіграв за «Вітес» 34 матчі, у яких забив 4 голи. Нещодавно буковинець отримав виклик у національну збірну України. З 10 по 14 червня у Вінниці відбудеться відкритий всеукраїнський шаховий турнір «Таланти Поділля-2015». У змаганнях братимуть участь 30 шахістів, які представлятимуть Вінницьку, Львівську, Закарпатську, Житомирську, Чернівецьку та інші області нашої держави. У Вінниці змагатиметься перспективний буковинський шахіст Олексій Білич, який вже відзначався на всеукраїнських змаганнях. Поки це всі новини четверга, зараз коротко про найголовніше. Чи знесуть дитячий майданчик на проспекті Незалежності 121Б, обговорювали на сесії міської ради. Мерське відрядження виявилося фейковим. Чернівчан запрошують на суботню толоку до храму Найсвятішого Серця Ісуса. Я з вами не прощаюся, побачимось за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.